Сумчанин Олексій Кирин виграв золоту медаль на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. В угорському місті Дьор білопільчанин переміг у секторі для метання диску, пославши знаряд на 60 метрів і 74 сантиметри. 14-й літній Європейський юнацький олімпійський фестиваль тривав із 23 по 30 липня. Спортсмени від 12 до 18 років із 50 країн старого світу змагались у баскетболі, велоспорті, волейболі, гандболі, греблі, дзюдо, легкій атлетиці, плаванні, спортивній гімнастиці та тенісі. Українські спортсмени в Угорщині здобули 8 нагород – 3 золоті, 4 срібні та 1 бронзову. Став відомий остаточний склад збірної України, яка в п'ятницю, 4 серпня, у Лондоні розпочне боротьбу за медалі Чемпіонату світу з легкої атлетики. До попереднього складу команди, який був затверджений виконкомом Федерації легкої атлетики України, додалося 4 атлети. Це Марина Бех і Сергій Нікіфоров стрибки у довжину, Ганна Галицько-Федусова метання спису та Юлія Шматенко біг на 5000 метрів. У підсумку до складу української делегації на Чемпіонат світу увійшло 48 атлетів, 16 чоловіків і 32 жінки. Участь у лондонських стартах візьмуть сумчани-скороходи Інна Кашина та Ігор Главан. Уродженка Сум Анна Плотіцина позмагається в бігові на 100 метрів з бар'єрами та в естафеті 4 по 100 метрів. Випускник СумДУ Сергій Смелик вийде на старт 200-метрівки, а уродженець Шостки Владислав Малихін змагатиметься в секторі стрибків з жердиною. Завершиться лондонський чемпіонат 13 серпня.